Зараз близько 9 ранку, і ми бачимо, що вже доволі багато людей, які знаходяться на вулиці Інститутській, вони виходять з метро Хрещатик і прямують у бік офісу президента. Зараз я перебуваю біля будівлі Національного банку України, і ми бачимо, що тут вже доволі багато людей зібралися. Здебільшого вони всі тримають стяги Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». А зараз ми спробуємо взяти у когось коментар, щоб все ж таки з'ясувати, чого вони сьогодні вийшли сюди. Добрий день. Мене звати Олег, я журналіст «Укрінформу». Можна у когось з вас взяти коментар стосовно того, чого ви сьогодні вийшли сюди на вулицю? Ви взяли стяги, я бачу, політичної партії «Батьківщина», да? Ви приїхали з села, да? А звідки саме ви приїхали? Ми приїхали з села Черкаської області, і ми за свою землю хочемо тут відстоювати, тому що як ми останемося без землі, нам там взагалі нема що робити. Ми приїдемо до вас і будемо тут у Києві робити трущоби. Тому що жити нам буде немає без землі. Добре, а що саме вас не влаштовує у цьому законі, який збирається прийняти «Слуга народу»? Не влаштовує, що вони дуже великі дають розміри ділянок, і там заганяють трактор, і їм там не треба ні села, де наша вулиця прямо попід полем. Їм треба, щоб була рівна площадка, нас знести, нас убрати, і вони собі пашуть там і їздять. Люди їм в селі не потрібні. Люди їм не потрібні, ми там будемо нікому не потрібні. Добре, от ми дісталися території Офісу Президента. Як ми бачимо, тут багато представників поліції та Національної гвардії. Також є представники поліції «Діалогу». Ну, зараз трішки ближче підійдемо, подивимося, що саме відбувається під стінами Офісу Президента. Звісно, не обійшлося без романтики. Ось ковзанка, де просто хлопець, не дивлячись на всі протести, катається, насолоджується життям. Ну, а ми все ж таки прямуємо під стіну Офісу Президента, де зараз буде відбуватися мітинг. Так. Грає ще «Плач Єремії». Дуже добрий настрій. Дуже багато людей. Так. Ну, сподіваюся, що хтось все ж таки нам дасть коментар. Так, зараз ми тільки відійдемо від колонок, тому що нічого не буде чути. Добрий день. Мене звати Олег, я журналіст «Укрінформу». Скажіть, чи могли б дати коментар стосовно того, чому ви сьогодні вийшли під Офіс Президента? Які ваші вимоги? Наші вимоги – ні продажу землі іноземцям, адже під виглядом юридичних осіб досить легко завести на ринок землі, саме на купівлю землі іноземців. Це ні монополізації, тобто не купівля до 10 тисяч гектарів землі, хоча б на етапі встановлення ринку. Хоча б 5 років, це обмежити фізичні особи до 500 гектарів землі. Разом з тим, ні продажу державної комунальної землі сільськогосподарського призначення категорично, адже оренда для держави є значно вигіднішою. Це в межах при прозорих, які в нас в Україні наявні аукціонах, ціна коливається, принаймні, по Рівненській області від 200 до 600. А ви приїхали з Рівненської області, так? А взагалі тут люди з усіх регіонів країни зараз приїхали, так? Це всі представники сільського господарства, чи переважно жителі села. Дуже вам дякую. Гарного дня. Добрий день. Мене звати Олег, я журналіст «Укрінформу». Скажіть, будь ласка, могли б ви нам дати коментар стосовно того, чому ви сьогодні вийшли під стіну Офісу Президента? Які ваші вимоги? Я керівник господарства, приїхали з господарства невелике, 1000 гектарів. Бо ми проти продажу землі. Не те, що проти, ми за продаж землі, але тільки не за такий продаж землі. Ми за те, щоб роздали Україну, бо це роздача виходить. Якщо по 200 було, зараз нам подачку зробили, сказали, що дадуть 10. А що таке, скільки це 10 тисяч? Це що, мало сума? Що в усіх країнах Європи 500 гектарів, не більше. І тільки фізичним особам. А це навіть юридичним дозволом. Це юридичні особи. А ви приїхали з якоїсь області, так? Да? Звідки ви приїхали? З Кіровоградської області. Айванський район. Тобто тут здебільшого все ж таки представники регіонів, да, зібралися сьогодні? Звісно. Ну, я член ВАРА. І ми в духу підтримуємо ВАРА. Ми за продаж землі, тільки не за такий продаж землі, як це нам припонують.
все, ну, як це кажуть, очередний раз хочуть нас знову. Знаєте, що я побачив? Що сьогодні під стінами Офісу Президента перебувають не тільки аграрії, а ще є люди, які тримають стяги еліта центру. Зараз я підійду до когось і спробую взяти коментар, чого все-таки вони сьогодні вийшли під Офіс Президента. Добрий день. Мене звати Олег, я журналіст «Укрінформу». А можете, будь ласка, надати коментар, чого ви сьогодні вийшли під стіну Офісу Президента? Я не можу давати такі коментарі. Подадіть, он Оля є, вона вам дасть. Так, а де, як мені не знайти Олю? Можете, будь ласка, показати? От, де вона? А, добре, добре. Досконально, я просто не знаю. Угу. Я зараз ми... не хочу. Ага. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Так, ну, як ми бачимо, не всі люди охочі до того, щоб надати коментар. Капюшон, біла голова. Так, я бачу вже світлу голову. Так. Зараз, зараз, зараз. Спробуємо щось спитати у Олі. Хорошо, зараз. Оля, що, що це? Зараз, Сереж, секунду, подожди. Так. Будь посмотреть на вас. Да не видели никогда. Никогда. Лично вам звонила на Залбуновскую, вы не приходили? Ну, не знаю, я был на Утином. Ольга, добрий день. Я журналіст «Укрінформу». Могли б надати коментар, що сьогодні за акція відбувається у вас? Я зрозумів. Відьоте, вас питають. Yeah. Можете спокати коментар? Можу. Оля, там ще відмічено. Так що, ви можете надати коментар, що сьогодні відбувається? Яка... Вам, ну, як скажете, добре. Ось бачимо, що Ольга не дуже охоче теж давати коментар. І нам не зрозуміло, чому сьогодні тоді вийшли ці люди під стіни Офісу Президента. Вже майже 9:30, тож зовсім скоро має розпочатися офіційний брифінг. І ще бачимо, що людей, в принципі, трішки побільшало, але не суттєво. У них багато стягів. Але єдина проблема, яка тут, це те, що саунд-продюсер не дуже, розумієте? Тому що вже другий раз за ці 15 хвилин, які я тут знаходжуся, грає пісня «Плач Єремії», вона... Ну що ж, що ж поробити? Голова Всеукраїнської аграрної ради, сьогодні ми будемо вкрох. Ось член правління Руслан Гумов, директор підприємства «Так Агро» Київської області, член правління Олександр Касанюк, директор підприємства «Жарківський район Умацька». Черкаська область. Я хотів Уманська область сказати. Шановні представники ЗМІ, в першу чергу хочемо вам подякувати за те, що ви сьогодні проявляєте такий інтерес. Бо дійсно питання ринку землі – це, мабуть, найважливіша реформа, яка має відбутися в Україні. Як представники Всеукраїнської аграрної ради, ми хочемо в першу чергу виразити підтримку президенту України. Ми підтримуємо ринок землі і маємо лише декілька зауважень до даного законопроекту. В першу чергу, впродовж цього часу ми так і не зустрілися з нашим президентом, тому в нас є велике бажання сьогодні з ним зустрітися і відверто поспілкуватися і сказати наші основні загрози, які ми бачаємо в тому законі, який сьогодні може прийняти. Про що саме йдеться мова? Мова йде про те, що згідно того закону, який сьогодні має голосуватися, на першому етапі зразу дозволяється, відкривається ринок землі для юридичних і для фізичних осіб. І в цьому ми вбачаємо загрозу. Всі наші сусіди з країн Східної Європи нас попереджають, не можна одночасно відкривати ринок землі для фізичних і для юридичних осіб. Треба йти поетапно, треба йти поступово. Падіння виробництва в 20-му році, щоб ви розуміли, ви запам'ятаєте цю дату, да? От, якщо запрацює ринок землі, то у нас буде падіння агровиробництва на наступний рік, на 20-й рік. І те, що ми зібрали в 19-му році, це вже не буде результатом 20-го року. Що це призведе? По-перше, це призведе до того, що буде менше експортуватися зерна, тобто буде менша валютна виручка. Ринок землі, безперечно, потрібний, але він потрібний, цивілізований. Не можна одночасно запускати на ринок землі і фізичних осіб, і юридичних осіб. Говоримо про законопроект 2178-10, і вони одноразово були біля стін Верховної Ради, але там ніхто нічого не приймає. Всі рішення приймаються в Офісі Президента, тому сьогодні ми з вами тут. Згинуть наші хорошенькі, як роса на сонці.
Я б не хотів, щоб під гаслами ринок сам себе відрегулює, знову провели реформу, як провели в 90-х роках, коли розпродали все державне майно, і ми отримали з вами велику кількість олігархів, які отримали контроль над телебаченням, над банками, над великими промисловими підприємствами, що формують економіку країни. І я б не хотів, щоб це повторилося з землею. Шокує, коли народні депутати роблять висновки по тому, що і висловлюється, що людина, яка не має можливості сплатити за комунальні послуги, має продати свого друга, пса чи кота. Я не хочу, щоб такі люди у Верховній Раді України приймали за рішення за всю територію України, що буде з землею. Президенте, почуйте, село! Президенте, почуйте, село! Президенте, почуйте! Друзі, зараз вже 10 година 30 хвилин, і за інформацією, один з лідерів Всеукраїнської асоціації аграріїв прямо зараз пішов до офісу президента для того, щоб, мабуть, досягнути якихось домовленостей з представниками офісу президента стосовно закону 21-78-10. Ну, подивимося, що буде далі. Зареєстроване наше звернення. Звернення, про яке ми з вами говорили, яке говорить про те, що в Україні перед початком земельної реформи має пройти перехідний період. Скажіть, будь ласка, як ви задоволені результатами сьогоднішнього мітингу чи ні? Ну, звичайно, задоволені. Нам хотіли, щоб ще президент вийшов, щоб ми почули духу духа. Ага, але як ваші відчуття? Ви думаєте, що все-таки буде досягнута якась домовленість між президентом? Так, якщо ми будемо старатися рішити ці вопроси, щоб нас не забрали землю, будемо сильно ходити, щоб приїжджати з другого города. Ага, все, дуже вам дякую, дуже вам дякую. І нашому президенту, героям слава, і вам теж. Так, все, дякую, дякую. Добрий день. Мене звати Олег, я журналіст «Укрінформу». А звідки знати? Звідки знати? Можу вам посвідчення зараз показати, хочете? Да. Так, ну... Да, давай. А що, ви не довіряєте, да, так? Так, ні, ну а може ви зараз, там працівник спецслужб? О, ні, які спецслужби? Зараз я вам все покажу, можете мені, будь ласка, допомогти. Так, дуже вам дякую. Ось це моє посвідчення, да. Ось, бачите? Отам, на зворотньому боці є, да. Можете перевірити. Ось, бачите, тимчасова перепустка «Укрінформ». Ну, хорошо. Так що, не можете надати коментар, якщо навіть тимчасова? Ну, добре, а ви, в принципі, задоволені результатами сьогоднішнього мітингу? Ну, ми побачимо, який буде результат за голосування, розумієте? Угу. Це ж не означає, умовно кажучи, ну, знаєте, це не означає, що вже 100% все вирішено. Саме головне, щоб життя українців покращувалося від земельної реформи. Угу. Добре, а звідки ви приїхали сьогодні в Київ? Звідки? Хмельниччини. А, з Хмельниччини, так? Люди вже розходяться, але бачите, яка кумедна ситуація вийшла. Мене прийняли за співробітника спецслужб, хоча, на жаль, на превеликий жаль, це не так.